Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грибанчук. І зараз ми говоримо про таке. Як підтвердити факт смерті родича померлого на непідконтрольній Україні території, тобто на окупованій? Сьогодні в наших гостях Анастасія Юхименко, фахівчиня системи безоплатної правової допомоги Дніпровського місцевого центру. Вітаю вас, пані Анастасія. Тож, як багато, власне, таких повідомлень та запитів до вас надходить з приводу такої теми? Вітаю. Ну, це питання є найпоширенішим зараз від осіб, які є внутрішньо переміщеними. По статистиці, на жаль, не можу сказати конкретні цифри, але, напевно, кожен третій клієнт, який звертається щоденно до системи безоплатної правової допомоги, він звертається з питання саме встановлення факту смерті родичів або на тимчасово окупованій території України, або оголошення осіб померлими, або ж із заявами до нас про встановлення факту смерті осіб у певний період та за певних обставин. Тобто це є дійсно найпоширенішим питанням серед системи безоплатної правової допомоги. І юристи, ну, грубо кажучи, кожного дня стикаються з цими питаннями, з певними нюансами, які стосуються встановлення, підтвердження факту смерті внаслідок воєнних дій. Дзвонять, я так розумію, в основному це вимушені переселенці, які знаходяться саме вже на неокупованих територіях. По-різному. Є і евакуйовані внутрішньопереміщені особи, які встановлюють факт смерті своїх родичів постфактом, що стосується, наприклад, Маріуполя. Є особи, які встановлюють факт смерті, також є, наприклад, евакуйованими, і встановлюють факт смерті своїх родичів або близьких, тих, які залишились на тимчасово окупованій території або на території, де ведуться зараз активні бойові дії. Звертаються також і родичі загиблих військовослужбовців, які також загинули на території, де велися активні бойові дії. Ну і, власне, і телефонують або на електронну адресу звертаються і особи, які безпосередньо проживають зараз на тимчасово окупованій території і потребують допомоги в оформленні документів, які посвідчують факт смерті своїх близьких. Тож, що відомо, як, власне, підтвердити факт смерті родича, чи близького, чи друга, якщо все ж відомо про його смерті на окупованій території? Ну, за українським законодавством у нас є єдиний документ, який посвідчує факт смерті – це свідоцтво про смерть. Свідоцтво про смерть, в свою чергу, видається на підставі лікарського свідоцтва про смерть, фельдшерського свідоцтва про смерть, на підставі лікарського свідоцтва про перинатальну смерть, тобто про ту смерть, яка відбулася, про внутрішньоутробну смерть ненародженої або мертвонародженої дитини. Також цими документами є рішення суду про оголошення особи померлою, рішення суду про встановлення факту смерті на тимчасово окупованій території України або рішення суду про встановлення факту смерті в певний період. Це щодо останніх рішень суду, це три різні стани, про які я більш детально зараз розкажу. Відповідно, якщо це територія, яка є тимчасово окупованою, або територія, де наразі ведуться активні бойові дії, і державні органи, не такі, наприклад, як РАЦ, який видає це свідоцтво про смерть, вони евакуювалися до інших міст, звісно, ви як родич померлого або загиблої особи, ви не можете отримати свідоцтво про смерть. В такому разі, перше, що я би хотіла більш детально розказати, це встановлення факту смерті в судовому порядку на тимчасово окупованій території України. Від встановлення факту смерті особи в певний період ці правові статуси треба вирізняти. Чому? Тому що непідконтрольна територія України у нас визнана лише Верховною Радою. І вона зараз є незмінною станом на ті зміни в 2014-2015 роках, коли це була лише Донецька та Луганська області. Тобто встановлення факту смерті на тимчасово окупованій території в судовому порядку. Ця процедура застосовується лише для тих померлих осіб, які по факту померли або загинули на території, де встановлено окупаційну владу. Тобто там же
там, де вже є окупаційна влада, де є органи окупаційної влади, тобто той самий РАЦ, наприклад, ДНР або ЛНР, тобто там, де вже вам хоч якісь документи, не визнані Україною або іншими державами, вам можуть видати. Тобто, що для цього потрібно? Для того, щоб встановити саме факт смерті на тимчасово окупованій території України. Перше, це лікарське свідоцтво про смерть на цій території, тобто на території, яка є непідконтрольною тимчасово в Україні. Далі, на підставі цього лікарського свідоцтва про смерть для захоронення ви отримуєте все ж таки, ну або якийсь будь-який родич або знайомий, хто буде займатися похованням людини, отримує свідоцтво про смерть, видане не під окупаційною владою, тобто свідоцтво про смерть видане РАЦом вже окупаційної влади. І бажано, звісно, кожен по-своєму із клієнтів нашої системи цю інформацію сприймає по-різному, але також основним доказовою базою є фото або відеозйомка або місця поховання, або самого захоронення. Дійсно, для нас, ну, верніше, для клієнтів ця інформація може бути дивною, але якщо ми говоримо про встановлення юридичних фактів, все ж таки має бути доведено, що саме цю особу, там, з певною, наприклад, фотографія таблички захоронення, все ж таки рекомендовано мати. Далі, обов'язковості звернення до РАЦу уже на підконтрольній території України для встановлення факту смерті в судовому порядку немає. Тобто ви можете мати на руках отакі документи, як лікарське свідоцтво про смерть, свідоцтво про смерть, видане окупаційною владою, і бажано фотографії захоронення вашого родича або близької особи. І можете звертатись до суду за місцем проживання особи, яка буде встановлювати цей факт, із заявою про встановлення юридичного факту смерті на тимчасово окупованій території України. Але, повторюсь, це той випадок, коли вже встановлено окупаційну владу. Не там, де йдуть активні бойові дії. Для активних бойових дій зовсім інша процедура, але документи схожі. Тобто, повторюсь, це лише для тих територій, де є окупаційна влада. Далі, заява до суду, як я вже сказала, подається за місцем проживання того родича або тієї близької особи, яка буде заявником, а це може бути, ну, близькі родичі, тітка, дядько, ну, в принципі, будь-хто, хто може підтвердити свій родинний зв'язок між померлим та особою, яка звертається до суду. Судовий збір в цьому випадку не сплачується, тобто внутрішньо переміщені особи і, в принципі, особи, які встановлюють факти смерті на тимчасово окупованій території України, вони звільняються від сплати судового збору. Ну і взагалі ця заява розглядається судом негайно з моменту отримання заяви. Ну, але все ж таки, як люди, які, ну, це бюджетна сфера, і взагалі, ну, суди зараз перевантажені, треба все ж таки розраховувати на 2-3 дні розгляду цієї справи. Тобто за 2-3 дні у вас є все ж таки рішення суду на руках, з яким ви далі йдете до РАЦ і отримуєте свідоцтво про смерть, з якого я починала. Це перший варіант для непідконтрольної території, там, де є окупаційна влада. Там, де немає окупаційної влади, це другий варіант. Але все ж таки йдуть активні бойові дії, органи державної влади, от РАЦ, юстиція, вони є евакуйованими, і вони не можуть посвідчити факт смерті вашого родича. В такому випадку також бажано все ж таки зафіксувати смерть або фельдшером, або будь-яким лікарем, у кого залишились хоч якісь печатки, тому що, ну, це такі відправні дані документи, які мають міститись. Тобто були у нас на практиці такі випадки, коли дійсно представники органів державної влади поїхали, але все ж таки окремі там лікарі з печатками залишились, і вони посвідчували факт смерті лікарським свідоцтвом про смерть або хоча б записом в картці померлого, яка знаходиться в лікарні. Тобто із документів, які можуть посвідчити факт смерті, це або довідки про смерть, або пояснення сусідів, свідків, тих осіб, хто займалися похованням. Це витяг з книги поховань, яка знаходиться також, вона знаходиться в органах місцевого самоврядування, але люди, які залишились фактично на території, де ведуться активні бойові дії і не могли евакуюватися, все одно вони ведуть
цей реєстр поховань. Тобто будь-які документальні дані, які можуть посвідчити, що на участку, наприклад, 157, дійсно похований конкретно визначена фізична особа. Як повторюсь, це можуть бути письмові пояснення з вказанням паспортних даних, місця проживання та ідентифікаційного коду, наприклад, сусідів, осіб, які займалися похованням. Ну і, звісно, фото-відеофіксація, яка може сопоставити, що дійсно ця фізична особа є померлою і похованою на відповідній земельній ділянці, на відповідному земельному участку. Далі, цей перелік документів, він подається і оформлюється разом із заявою про встановлення факту смерті особи в певний період. Тобто ми визначаємо вже не те, що особа загинула, наприклад, або померла на тимчасово окупованій території України, а що вона померла, наприклад, 9 травня 2022 року у місті, наприклад, Сєвєродонецьк, ну, якщо він до того моменту ще не був окупований, а просто там велись активні бойові дії. Тобто в такому сенсі. Процедура ж така сама. Судовий збір не сплачується, заявником переважно виступають родичі загиблого або померлого, і також рішення суду видається негайно з моменту поступання такої заяви. Але треба все ж таки розраховувати на певну кількість днів, ну, до 5 – це максимум. І така ж сама процедура – отримуєте рішення суду і далі дорадцю, аби вже отримати свідоцтво про смерть, видане підконтрольними України державними органами, тобто радцем. І третій випадок, на жаль, він найрозповсюдженіший, те, що стосується, наприклад, Маріуполя, де до нас звертались жителі Маріуполя. Ну, це в основному, зараз, я так розумію, це піде харківський напрямок і люди з деокупованих територій, напевно, підуть з подібними запитами до нас, це коли зовсім немає ніяких документів. Ми розуміємо, що в тому ж Маріуполі вже не було можливості ані отримати лікарське свідоцтво про смерть, не посвідчити той факт смерті, не поховати людину і навіть не сфотографувати, тобто, ну, ніяких, від слова зовсім немає документів або даних, які посвідчують факт смерті особи. В такому разі особа підлягає встановленню в судовому порядку її померлу. Тобто судом оголошується особа померлою, також за заявою родичів. В нашому випадку особа може бути оголошена померлою, ну, на період воєнних дій, протягом 2 років з моменту закінчення цих дій. Але якщо існують певні якісь фактичні дані або відомості про те, що дійсно ця особа є загиблою, суд може постановити рішення раніше, ніж зі спливом 2-річного терміну, але не раніше, ніж 6 місяців з дати орієнтованої дати смерті. Поки рішень в нашому центрі про оголошення особи померлою немає, але я скажу одне, досить багато евакуйованих жителів Маріуполя зверталось з цим, ну, з подібними заявами до нас про оголошення їх родичів померлими. Це, повторюсь, на випадок той, коли, ну, зовсім немає ніякої інформації про те, що особа загибла, велись активні бойові дії, і будь-яких свідчень або інших даних, як, наприклад, фото, відеоматеріали, у вас, як у родичів загиблих осіб, немає. Щодо процедури, хто може допомогти в нашому регіоні, як взагалі це відбувається? Система безоплатної правової допомоги надає безкоштовну правову допомогу внутрішньо переміщеним особам, ну і, зокрема, з питань встановлення факту смерті. Тобто ви, як родич потенційно померлого або загиблого, повинні мати на руках копію свого паспорту, ідентифікаційного коду і довідки про взяття на облік як внутрішньо переміщеної особи і звернутися до будь-якої точки доступу до безоплатної правової допомоги, де юристи наших центрів, нашої системи допоможуть вам безоплатно скласти подібну заяву. Повторюсь, судовий збір не справляється в цьому випадку, тобто, в принципі, витрати лише на копіювання фактичних даних, тобто доказової бази, яка піде до суду. Справді, розуміємо, що дуже багато буде роботи в цьому плані, особливо у адвокатів, адже зараз окуповані території, які так звільнюються. Вже відомо про братські могили, тобто Росія лишає після себе тільки смерть.
Тож ця інформація була сьогодні для нас дуже потрібна. Дякую вам, що до нас завітали. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні була Анастасія Юхименко, фахівчиня системи безоплатної правової допомоги Дніпровського місцевого центру. Говорили про те, як підтвердити факт смерті родича, який, власне, помер на непідконтрольній Україні території. Анна Гребенчук з вами була. Далі «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».